найцікавіше, і сьогодні ми будемо робити шоколадний поп-іт. Для нього ми приготували шоколад, чорний і молочний. І ще скітлс. І скітлс. І поп-іт. І поп-іт. Давай, мабуть, спочатку скітлс розірвемо і висипемо мисочку. Давайте. Я люблю скітлс. Розриваємо, висипаємо. О, у нас який кольоровий, класний. Я люблю фіолетові. Ну, тепер ми що, беремо нашу формочку поп-іт. Перевертаємо. І накладаємо туди оті кругляшки наш скітлс. Різнокольоровий, так? Так. Ми розложуємо, щоб було таке радужне. Ви знаєте, якщо їх смоктати, а не їсти, то у вас рот буде весь якогось кольору. Ну, зараз покажеш нам. Ну, якщо смоктати, я не смоктала, я його їла. Червоний. Самий нелюбимий – це у мене оранжевий. Чому? Дуже гарний колір. Ну, нелюбимий, ну, не колір, а смак. Так, і от так. Все, ми порозложували наш скітлс. А тепер ми це будемо заливати. А тепер ми розігріємо шоколад. І будемо заливати. Так, да. Буде у нас вкусняшка. Заливай, Женя. Заливаємо тепер шоколадом. Ого! Дивіться, як заліться зараз. Ой, чуть-чуть криво це є. Акуратненько заливай, щоб був рівний. Пока, скітлс. Перший ряд залила, а другий. Частину ми заляли чорним шоколадом. А частину, буде... ми зараз залємо, наскільки нам хватило шоколадки, молочним. Заляли ми наш шоколад. Да. Ось такий прикольний вийшов. А зараз ми його поставимо в холодильник, щоб він захолов. Да. І побачимо, що в нас вийде. І вийде шоколадний попід чи ні? Да. Це була одна секунда, для нас це було час. Бачите, що получилось. І ось наш результат загусло. Да. Зараз ми виймемо акуратненько. Да-да-да-да! От лічить, де різниця в поп-іті? Ось наша робота получилася. Да. Ми дуже задоволені. Ага. Класний такий кольоровий. Супер. А це наш поп-ітік. Так. Да. Ось такий. Перевернемо, а це клікаюча сторона. Женя дуже переживала, що це спортиться. Не хотіла давати. Представляєте? Але результат нас вийшов, ми дуже задоволені. Так, да, давайте попробуємо. Класний. Ну, як тобі попіт? Вкусно, тільки ці МСД затверділи. Вкусно. Який вкусний. Женя надкусила наш попіт, спортила. Ну, ми дуже задоволені. Да. А вам сподобався наш попіт? Якщо так, ставте лайки. І пробуйте. Підписатися на мій канал. Так, і пробуйте теж зробити шоколадний попіт. Так, пока. Пока.